Наталія Баштова, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужена артистка України, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса, відзначена грамотою Кабінету міністрів України. Валентина Кривцова, керівник народного творчого об'єднання «Прибужжя», заслужений працівник культури України, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса. Доброго ранку, дякую, що до нас завітали. Доброго ранку. Я так розумію, творчим людям раненько вставати – це проблематично, мабуть, так? Хочеться і поспати трошки, і для натхнення потрібно більше часу. Розкажіть нам трошки про це свято козацької творчості. Що буде найцікавішого там? Що підготували? Ну, по-перше, ми скажімо так, що обласному центру в цьому році 80 років. І всі заходи, які проходять в цьому році, на майбутній рік, це будуть заходи, присвячені саме нашій річниці. Хотілося б сказати, що у нас працює відділ нематеріально-культурної спадщини, який вивчав наш край дуже плідно. І коли вивчаючи, ми прийшли до того, що все-таки це козацький край, і у нас з'являються громадські організації, да, козаки, і багато свят з цим пов'язано. Тому саме на Покрову обласний центр народної творчості в минулому році вирішив показати захід на Покрову, і в цьому році теж. Доволі таки гарно пройшов захід в минулому році, це ми проводили його вперше, свято козацької творчості. Захід, я думаю, що кожні заходи народної творчості хотілося, щоб вони відрізнялися. Щоб запам'яталися. Щоб запам'яталися. Людям сьогодні хочеться позитиву, яскравості, щоб гарний був театралізований захід, концертна програма, фотозони, щоб можна було щось відкоштувати і щось придбати. Тому цей захід ми побудували так, щоб люди прийшли, просто відпочили, набралися море позитиву і саме побачили нашу нематеріальну спадщину. Це наші фольклори, фольклорні колективи, це наші майстри народної творчості. Тому я думаю, що ми глядачам запропонуємо саме пролог, де буде і концертний гопак, в концерті гопак «Підлі Таври». Це буде і обрядовість, саме ми покажемо фрагменти весільного обряду. Також ми покажемо і троїстів музики, які у нас теж є, не тільки в Західній Україні, а у нас теж їх багато, і вони доволі такі гарні чоловіки. Тому козаків у нас ми представимо і козацькі батли, хорові батли, де у нас є фрагменти нашої конкурсної програми, на які, мабуть, не всі були на цих заходах, але хотілося б фрагментально на цьому заході показати. Я хотіла б сказати, що у нас, на жаль, немає такого майданчика, де б ми могли показувати і привчати глядача до наших заходів, тому що раніше наші заходи проходили саме в районах, в селах, і цю всю яскравість, позитив, залишалося все там. І на сьогодні, коли ми перевели в рамках нашого ювілею показати, що культура на селі, культура в районах, вона є і є що показувати, я думаю, що це було дуже приємно і міським глядачам, і нашим глядачам. Сказали, після фольклору, коли ми проводили свій ювілей, що таких заходів досить мало, і хотілося б такого позитиву людям давати ще більше і більше. Тому я думаю, що ми такий заряд дали в вересні місяці, тепер в жовтні місяці ми дамо козацьке свято, а там уже Святий Миколай недалеко, а там уже і Різдво. Тому я думаю, що людям ми подаруємо багато позитиву, радощі, і у нас концертна програма буде проходити з 12 години до 3 годин, навіть до 4 години. Буде козацька каша, бануш. Тому ми всіх запрошуємо на наше свято. Стільки планів, чи встигнете ви за такий короткий час? Встигнемо, ми все встигаємо. Зате буде цікавіше. Так, буде багато колективів, десь під 50 одиниць. Я думаю, це будуть і майстри. Валентина Володимирівна вже більше розповість про майстрів, тому що це наша взагалі окрема візитка, це наш окремий фестиваль можна робити по майстрам народної творчості. Отож, щодо майстрів, хто буде, звідки, що привезуть найцікавіше? Містечко народних умільців має назву «Миколаївщина традиційна». Чому традиційна? Тому що ми представляємо понад 50 майстрів народної творчості з різних куточків Миколаївщини, які будуть представляти вироби саме з традиційних видів мистецтва, які або вдало прижилися на Миколаївщині, або споконвіку розвивалися в нашій області. Будуть представлені вироби з валяння, витинання, декоративного розпису, різьблення, ткацтво, вишивки і багато всього цікавого іншого. І хочеться наголосити також на тому, що це буде не просто виставкова експозиція. Ми сьогодні працюємо на обласних заходах методом контактної виставки. Тобто кожен глядач, який завітав на наші свята, зможе стати безпосередньо учасником цього заходу, навіть частинкою виставкової експозиції, адже будуть працювати автентичні фотозони, до яких можна долучатися, можна спілкуватися безпосередньо з майстрами, які є авторами запропонованих робот, можна відвідувати майстер-класи, можна виготовити власний свій виріб, можна поспілкуватися з майстрами і дізнатися багато цікавого, навіть полинути у таємниці майстерності наших майстерів. Навіть так, а то зазвичай не хочуть розповідати. Ну, тут ми скажемо, що це все можливо, аби, знаєте, був інтерес. А для найактивніших відвідувачів в арт-блоці буде також працювати і кухня, дегустація, де можна частуватися традиційними смаколиками. І також можна танцювати, співати і насолоджуватися народною музикою. Я думаю, стільки бажаючих буде, що, можливо, смаколиків всім не вистачить. Потрібно ще зранку займати чергу, мабуть, так? І на майстер-класи. А чи це все так цікаво? Відчути це все своїми руками. Так, тому що спостерігати, знаєте, як в музеях виставку, це одне. Можна пофотографувати, можна походити, подивитися, а долучитися до цього всього власноруч, спробувати це все, знаєте, ну, відчути себе справжнім майстром народної творчості, а ще коли ви приходите усією родиною, і якщо ви залучаєте своїх дітей і бачите цей позитив, який відчуває ваша дитина, то це, знаєте, вже дійсне справжнє свято. Чи все вже готове? Тим паче, що залишилось декілька днів, і для творчої людини це, звичайно, так можна зателефонувати на завтра, він вже готовий, але все ж таки, можливо, були якісь складності в приготуванні? Ну, ви ж розумієте, що ми працюємо з областю, це райони, села, це багато колективів, це багато майстрів, і тому є план роботи, які люди знають, готовляться. Методисти обласного центру народної творчості – це спілкування 24 години в сутки. От, тому я там на добу, да. Тому я думаю, що робота ведеться з зими. Тому вже такі штрихи, тільки чуть-чуть причесати, скажімо, це свято. А так люди вже готові, вже їдуть. Замовлені вже і виставки, і транспорт, і люди з задоволенням чекають нагоди зустрітися, показати свою майстерність саме в місті Миколаїв. Бачите, таке яскраве свято буде. Нагадуємо, що 14 жовтня о 12-й годині в Каштановому сквері відбудеться обласне свято козацької творчості «На Покрова». Буде цікаво всім, так? Да, обов'язково. Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали, розповіли цікаву інформацію. Наші глядачі могли побачити ілюстрації на нашому екрані, тобто буде дійсно весело, буде цікаво в будь-якому віці. Запрошуємо всіх, обов'язково приходьте, тому що буде у нас гарно, весело, яскраво, позитивно, смачно, тому ніхто не пожалкує, хто завітає на наше свято. І всіх обов'язково будуть яскраві, гарні фотографії, селфі, так? Так.